Продовжуємо розмову про міфи, які побутують на території східних і південних областей України. Я нагадаю, що це презентація спеціального дослідження Українського кризового медіа-центру, яке стосується з одного боку виявлення отих самих міфів або десь шкідливих проросійських наративів, які ось в 9 областях України, можна сказати, панують, так, або досі побутують. І, відповідно, це дослідження було проведено за підтримки місцевих експертів. Ось в попередній розмові, тому що це вже друга частина, в попередній розмові я трохи докладніше пояснив, як відбувалося дослідження. В будь-якому разі це дослідження залучало, з одного боку, думку місцевих експертів стосовно міфів, з іншого боку, думку місцевих експертів стосовно їх розвінчання і їх спростувань. Отож, до сьогоднішньої розмови, такої другої частини цієї розмови, також залучено і двох експертів із, в даному випадку, із міста Херсон, із, відповідно, з Херсонської області. Це пан Сергій Дяченко, який є краєзнавцем і музейним знавцем, і також громадським активістом, напевно, можете присісти ось поряд зі мною. І онлайн із нами пан Ігор Кочергін, голова Дніпропетровської, перепрошую, обласної організації Національної спілки краєзнавців України, доктор історичних наук і доцент. Пане Ігоре, теж вітаю з нами. Приблизно яким чином ми маємо зараз попрацювати? Я озвучу ті основні меседжі, які є, які ми зараховуємо як міфи, які ми отримали від місцевих експертів. Ну і далі от ті основні такі спростувальні тези, які можна рахувати як розвінчання ось цих міфів. У нас на сьогодні до обговорення 5 областей, відповідно, все ж таки час обмежений, то спробуємо так досить швидко. Ми ось з паном Сергієм попередньо говорили, що він не тільки за Херсон може відповідати, а й за Одесу. От, ну і десь з Одеси і почнемо. Отож, ще раз нагадуючи нашим глядачам про те, як відбувалося це дослідження, то ми розіслали певний питальник до місцевих, ну, будемо казати, теж експертів, тобто експертне опитування до місцевих журналістів, краєзнавців, істориків, відповідно, з метою з'ясування, які були такі, чи побутують, чи побутували шкідливі наративи проросійські у певних областях. Відповідно, якщо казати про Одесу, то тут, поділяючи ці наративи на три основні категорії, як проросійські міфи, як економічна ностальгія і видатні постаті, це начебто не обов'язково шкідливий наратив, але, наприклад, дивлячись по Одесі, то тут якраз важко сказати, що це й корисний наратив, тому що видатні постаті по Одесі, оцінені і з'ясовані якраз місцевими експертами, це Михайло Воронцов, Олександр Пушкін, Мішка Япончик і Леонід Утьосов. І, відверто кажучи, до всіх цих діячів є питання різноманітні, незважаючи на те, що вони, можливо, і позитивне мають в контексті розвитку якогось напрямку культури, чи, наприклад, Воронцов, от про пам'ятник якого зараз, наскільки я розумію, якраз в Одесі йде дискусія. Але ми за завдання мали спростування тільки двох таких міфів чи шкідливих наративів, відповідно, про Пушкіна якраз і було взято от цей основний меседж. Якщо казати про економічну ностальгію, про яку дійсно більшість регіонів, з якою пов'язані, це тут можна по Одесі виділити Порто-Франко, яке, здавалось би, ну, начебто, очевидно, позитивна річ, бо вплинуло на розвиток міста, і, ймовірно, якби не було дано такого, я знову ж таки тут вживаю це слово, бо або дароване, або подане містянам від Петербургу,
І тут якраз оце слово, воно має таке важливе значення, тому що це мова про те, що є підлеглі і є головні, так, і з точки зору Одеси. Одеса – це от якби та така спільнота, яка має бути вдячна за отакий подарунок Порто-Франко, яке було, яке надало дійсно дуже велику там перевагу місту на певний час. Така дуже типова теж ностальгія за тим, що все було збудовано за совєтського часу і все зникло чи змінилося, так, за часу незалежності. І як елемент такої ностальгії те, що була всесоюзною здравницею Одеса і, відповідно, є теж ностальгія за ось таким явищем. А про російські міфи, тобто от те, що ми коли ставили питання, а які міфи є найбільш стійкими, то це дійсно про заснування міста, це ну, і тут, вочевидь, про Катерину ІІ, яку, на щастя, зараз вже прибрали, але, вочевидь, в головах, і вона досі десь у когось може залишатися, що місто там історично було завжди російськомовним. І, наприклад, таке цікаве твердження, що, знову ж таки, ну, начебто нічого поганого в тому немає, але Одеса – мама, Ростов – папа. Тобто таке, таке, що побутує, і, знову ж таки, доєднує Одесу до загальномосковських, очевидь, наративів. Тут, до речі, так само загальномосковським елементом є і про Южну Пальміру, так, бо якщо є Южна, то має бути і Північна, і так далі. Якщо казати про спростування, то про заснування зараз самими одеситами досить багато зроблено в контексті уже вирішення цієї проблеми, так, чи спростування цього міфу, тому що якраз Одесі, на відміну від багатьох інших міст Півдня і Сходу, пощастило із першою писемною згадкою в 1415 році у хроніці Дугоша, і тут цікаво, що сама хроніка то писана латиною, а саме Кочубіїв чи Коцюбіїв, воно є по-польськи написано, таким чином вказує на того шляхтича, якому належала ця територія і, вочевидь, порт, і єдине, що там для місцевих істориків є проблема із наповненням того періоду між, скажімо, в тому випадку Литовським князівством, так, і уже аж там Російською імперією, щоб була ось ця, ось цей континуїтет, так, тобто, щоб тривалість була наповнена теж історичними відомостями. Для цього дослідження в контексті Одещини було залучено місцевого експерта із філії Інституту пам'яті, це Олександр Городилов, і, відповідно, він там надав цілий перелік таких спростувальних фактів. А тут тільки деякі елементи можна згадати. Ну, по-перше, те, що дійсно цей Коцюбіїв, який далі трансформується в Хаджибей, фактично було існуюче місто. І все, що далі говорити можна було про Москви, там, зокрема, про те, що вони заснували, то вони, звичайно, перейменували. Так, і зрозуміло, що розбудували і повністю змінили місто, але навіть отак в умах людей, якщо вже наводити певний приклад, так, із заснуванням або перейменуванням, наскільки це різні речі, так, то у нас, наприклад, може бути будь-яке місто, яке зараз за декомунізацією було перейменоване, так, і це ж зовсім не значить, що воно було засноване саме в цей період. Тобто це, насправді, такий дуже вагомий аргумент. І тут також, що цікаво, що самі московити, тобто імперці, так, вони теж не одразу вчепилися за оце поняття заснування. Вони так само казали про приєднання, і є відома листівка, от яка побутує серед якраз одеських краєзнавців, про те, що 1894 рік – це річниця приєднання Одеси до Росії. Відповідно, до теми заснування, тобто і міфологізації цієї теми, приступили самі московити теж дещо пізніше. Про Пушкіна. Справа в тому, що от, звичайно, можна було б брати і інші міфи, але з Пушкіним є одна велика проблема. Він досі залишається в Одесі, і пам'ятник його досі є. І невідомо, чи, скажімо так, наважиться його прибирати, бо є одна основна така причина, чому цього не робити. Навіть не тому, що він невідомий все ж таки московський поет і десь засновник московської мови, та, чи тієї, яку ми російською теж звемо, а він іще й начебто от був настільки обласканий і настільки були залюблені в нього одесити, що після того там до певної річниці та захотіли самі скластися і поставити йому пам'ятник. Відповідно,
що начебто містяни склалися і поставили пам'ятник Пушкіну в Одесі, це є аргументом, що не можна от іти проти містян. Тобто наступники не можуть іти проти попередників. І тут цікаво, що от теж і експерт надав там цілу низку аргументів. Ну, його аргументи якраз полягають в тому, що з одного боку, ні Пушкін не любив Одесу, ні одесити Пушкіна, принаймні, на момент перебування. І про це є море різноманітних свідчень. Так, Пушкін сприймав це як заслання, писав про Одесу не як про щось світле і для нього важливе. І, відповідно, місцевим торговцям, які не були надто приєднані до московської культури на той час, це теж було ну, майже все одно. Водночас тут от уже сам я, як теж дослідник і трішки пов'язаний з краєзнавством Одеси, знайшов дуже цікаву статтю, написану відомим одеситом Михайлом Комаровим, про те, як пам'ятник Пушкіну ставили в Одесі, і в нього є дуже цікаві свідчення такого, ну, таке, такий насмішкуватий, звичайно, наратив про те, що фактично це було через примус. Тобто те, що ми називаємо сьогодні адмінресурсом, десь влада підштовхувала, десь там пропаганда йшла по всьому, що збираємо на пам'ятник Пушкіну, як наслідок збирали дуже довго, і Комаров там вказує, що там за якихось аж там, здається, 8 років збиралися на цей пам'ятник, ледь-ледь зібрали, а коли була проголошена приблизно така сама ініціатива на збори для української школи, то це було зроблено майже за рік, просто далі влада заборонила збиратися на таку школу. І от є от чудова дійсна стаття в Комарова, як свідчення українця-одесита про те, що ну насправді отой культ Пушкіна, так, він є вигаданий владою лише для того, аби зрозуміло вказати, маркувати свою територію, а влада московська, відповідно, і маркування теж московські. От, ну, оскільки от пан Сергій все ж таки теж з Одесою пов'язаний, пане Сергію, які у вас, знаєте, враження від от таких міфів по Одесі, наскільки вони, на вашу думку, знаєте, є десь живучими, а десь їх легко побороти? Так, ну тут багато. Ну, давайте, оскільки зараз Пушкін у нас висить, то можна трошки про нього сказати. Пушкін, сама особистість Пушкіна, вона стала давно вже символом руського міру. Ми це знаємо. Його ставлять там, де треба, де не треба. Навіть в Ужгороді поставили Пушкін. І це, якщо таким чином робиться, то це іде маркування території. Да? Оце дійсно руському миру належить. Але тут і щодо Одеси, тут є такі певні застороги, тому що тут трошки не так все відбувалося в історії, і Пушкіна вважають одним із перших літописців міста. Він там не дуже гарно показав цю Одесу у творі Євгенія Онегін, але він показав її такою, якою вона була насправді на той момент, якою сприймали ті, хто приїздив до Одеси, а більшість і хто там мешкав в Одесі, це були іноземці. І Пушкін разом з тим сказав таку дивну річ, що от Одеса не руський город, і руських книжок здесь не читають. Це теж така цитата. І Пушкіна зокрема. Цікава, да. І взагалі на той час він ще був таким бунтарем проти системи. Це пізніше він, коли вже повернувся з заслання, він вже почав якби відбілювати себе перед владою, тому з'явилися там інші речі, там клівітникам Росії і таке. Але от той період його, він сприймається самими одеситами трошки по-інакшому, і як один із багатьох людей, які першими почали писати про Одесу. Тобто таке певне ставлення, певної подяки за це від одеситів є. І у цьому пам'ятнику вони теж проявилися. І зараз йдеться, як перебороти оцю, да? Це ж треба пояснювати багатьом приїжджим, і для взагалі для України це все одно маркер руського міру, його потрібно прибрати. У нас є ще певна така інша річ, яка ми починаємо проговорювати. Ми не зможемо прибрати, ну, особливо з південних міст, просто зачистити від всієї російської спадщини, тому що це певний період, да? Це певний період 200
там 50-300 років, який пов'язаний з окупацією цієї території, будівництва військових фортець і портів, і так само і одна із ролей Одеси теж була військова гавань, потім її вже переробили на торгівельну. І так само і Херсон, і Миколаїв. Ці міста будувалися саме для того, аби продовжувати експансію, там далі йти у бік Константинополя, на Балкани, і це зрозуміло. Але саме це і дає певну історію цим містам. Ми її не можемо позбавитися, якщо таким чином її проговорювати, нам стає зрозумілим, яка роль Росії була на цих землях. Це теж важливо, мені здається. Насправді так, тут же ж знову ж таки мова про дискусію якоюсь мірою. Так, нам важливо розпізнати от ці промосковські десь міфи, десь твердження, так, зрозуміти, чому вони побутують, ну і відповідно обирати уже власний шлях. А про те, що зможемо чи не зможемо, знаєте, вірно ви кажете, але є дуже гарний приклад, наприклад, Афін. От. Коли я колись вперше дізнався про це, от ми собі добре знаємо, що є в підручниках. Там Парфенон, так, повністю грецька цивілізація давня, і взагалі немає Туреччини, так? Тобто Туреччина лишилась тільки в кухні, в одязі, можливо, в певних традиціях, а в архітектурі, наприклад, прибрали, так? І відповідно із наративу теж прибрали. Тобто це про запит, так? Якщо в суспільства є запит, у світу є запит, ну, певні дива такі трапляються. Чи це з точки зору історії добре? Важко сказати. З точки зору політики, ймовірно, зовсім інше значення. Підемо якраз уже далі до Херсона. Що побутує по Херсону, який, знаєте, з одного боку, зараз особливо українське суспільство сприймає Херсон як таку твердиню українськості. Так, ми всі знаємо про оті мітинги, коли вже була окупація, оті прапори і тому подібне. А з іншого боку, все одно серед населення, вочевидь, побутують якісь певні твердження, які десь є міфами, десь є, просто мають отаку проросійську певну таку конотацію. По-перше, Херсон, як там міф засновано, тобто десь міф, десь частина правди, десь ні. От таке твердження, що до Потьомкіна Катерини II тут було голе поле, так, чи голе поле, чи взагалі не було поселення. А друга річ, що херсонці просто російськомовні, так, тобто от як і так було завжди, інша версія. Цікава річ, яку особисто мені невідомо, але начебто в Ленінграді, тобто той, який Петербург сьогодні, були мітинги з гаслами «Хочемо жити, як в Херсоні». Пане Сергію, можете потім прокоментувати, чому це взагалі таке може бути, чому, чи знає Петербург, та, про Херсон і чи хотів жити, як херсонці. Так само от те, що ми взяли тут до уваги, про заснування, про те, що от якраз твердження від екскурсоводів, що немає про кого розповідати в Херсоні з українців, бо їх тут не було. От таке твердження. Ми попередньо якраз розглядали, що таке екскурсоводи, так і де вони беруть джерела зазвичай. Дуже багато по Херсону і економічної ностальгії, тобто це те, що ми називаємо так в лапках, так? Тобто все, що стосується економіки. І тут так, що якби не Росія, твердження серед херсонців, так, Херсон міг би бути депресивним містом, чи був би лише депресивним містом за СРСР. Типова річ теж по багатьом регіонам. Якраз коли ми дійдемо до Дніпра, там от є цікаві твердження, що спростовують цей теж десь міф, а десь певною мірою там справедливе твердження, так, що все начебто було збудовано за СССР, а інше за Україну якби навпаки там знищене чи просто припинило існування. Але тут є теж певні такі правдиві речі, а є і ні. І цікава річ якраз по Херсону, що між місцевих мешканців йде таке, чи поширене таке твердження, і тут не тільки про Херсон, а скоріше про область, що якби СССР проіснував довше, то область була б повністю газифікована, і було б іще одна гілка зрошувальних каналів. Тобто це вже таке суто місцеве, місцева біль, очевидь, так, яка от породжена десь, можливо, не можливістю цього зробити вже зараз, а відповідно сподіванням на те, що в минулому там це якось могло бути зроблено. Ну, тобто є така річ. І якщо казати про постаті, то тут теж, звичайно, виділяється Потьомкін і Катерина, але інше пов'язане з десь місцевим
місцеву індустрію, тобто, наприклад, Заботін, який був директором суднобудівного заводу, згадується Фальцфейн, так, який от заснував Асканію Нову, ну і цікаво, Сергій Гармаш, так, тобто, не знаю, до речі, де зараз і яку позицію він займає, але, ну, походження все ж таки в людини з Херсонщини, але відомий от зараз московський актор. Якщо казати про те, що більш-менш можна спростовувати, ми тут багато якраз говорили, коли говорили про південь і схід, то говорили про паланковий устрій і наскільки паланковий устрій – це, з одного боку, свідчення того, що вже до остаточного такого управління московського на цих територіях ще було управління, адміністративний поділ і керівництво козацьке, відповідно, і поселення, і всією справою по господарству займалися козаки, хоча зрозуміло, що тоді вже під десь, знаєте, правом і під рукою московитів, але все ж таки це була така козацька українська ініціатива по десь колонізації, десь заселенню ось цих територій, і, зокрема, от десь в районі сучасного міста Херсона, місто Перевізка. Тобто я, насправді, коли дивився раніше на цю мапу, то не бачив от такої назви, зараз вже докладніше довелося з'ясувати, так? І, відповідно про назву, так, яка каже про те, що перевезення було, тобто чи міст, так, чи ці шляхи по тому соляному шляху там і так далі, все, що пов'язане з торгівлею, пов'язане із, в тому числі, козацькими промислами. І цікава інша думка про те, що наскільки ця територія не обов'язково є саме, от тут же ж мова, коли йде про московську залежність, так, то це і про московську ініціативу. Тобто, що, ага, вони своєю волею захопили цю територію і от надали сенсу існування цієї території. І тут цікаво про Чорноморську козацьку флотилію, яка от саме на цій території формується, і це перша така, чи єдина, напевно, перша єдина частина російського флоту боєздатна, яка брала участь у протистоянні із турками. І тут цікаво, що це от козацька флотилія, так, під керівництвом Сидора Білого. А просто уявити собі, наскільки важливо для московитів було захопити от вихід до Чорного моря, так, і пробратися туди для того, аби впливати на всю європейську політику і в тому числі боротися з турками, так, це така була архі важлива справа, і тут козаки їм допомогли в цьому, так, і ми знаємо, наскільки потім ця сама флотилія брала участь у штурмах інших міст, от і ті, які належали туркам. Тому, звичайно, тут, коли ми говоримо про Херсон, саме назву, так, і про те, як місто почало розвиватися за тим каноном, який ми сьогодні бачимо, звичайно, це ініціатива московитів. Так, з іншого боку, ця територія, ми можемо говорити, що була засвоєна десь частково, десь більше українцями, тобто козаками, зокрема, так, і використовувалася ними для різних господарських потреб. Якщо казати про от саме те, що не було українців в Херсоні, то, звичайно, що тут можна спростовувати, і просто треба дивитися на всі контексти під такого імперського часу. З одного боку, це про те, що більшість міст тоді мали пригнічені українські громади, тобто порівняно, наприклад, із тими статками, якими володіли там якісь умовні російські купці, чи не тільки російські, так, а всі, хто був лояльним. І та українська інтелігенція, яка, на яку ми зараз робимо ставку, коли говоримо про розвиток українського руху, то, звичайно, що вони могли виглядати десь бідніше, тому що в них там, ну, якщо інтелігент, це вже дуже часто, знаєте, безапеляційно не зовсім багата людина. Хоча на той час, можливо, траплялися і винятки, і якраз ці винятки дуже багато чого привнесли, в тому числі в контексті там меценатства, наприклад. І тому от є відома постать, так, Дніпровий чай, яка якраз пов'язана із Херсоном, Людмила Василевська, і її чоловік Олександр Василевський. Це ті, хто от в контексті літератури досить багато зробили в контексті людей, які працювали в Херсоні і долучалися до загальноукраїнських рухів. Віктор Гашкевич згадується як збирач старовини, і, наприклад, генерал Алмазов, якого сьогодні, принаймні, здається, проспектом тим, яким є в Києві, так уже добре всі знають. Тобто, наскільки він був відомий і чи був би відомий, якби не було такого проспекту, то
зовсім інша справа. Ну і Борис Гринченко працював у Херсоні. Якраз є відомості про те, що він там ледь не пішки обійшов більшу частину Херсонщини. І таким чином теж з одного боку він долучився до розвитку, в тому числі української справи в місті. І з іншого боку Херсон для нього став там теж прототипом, можливо, для художніх творів чи щось подібне. І якраз оце з паном Сергієм, який є тут зараз, є експертом, намагалися ми з'ясувати ось цей, чи, знаєте, десь, можливо, не спростувати, але пояснити, що це за ностальгія така і що це за думка, що от якби проіснував трохи довше. Зрозуміло, що це вже неможливий спосіб, так, тобто умовний спосіб. І, але це про що? Про те, що... Це надання якоїсь такої легітимності ще Совєтському Союзу, який от будував і трішечки не встиг. Але в мене одразу виникає питання, а чому ж він не встиг взагалі? Так? Тобто за тих 70 років, чому цього не було зроблено? І отут, наприклад, на цьому слайді картинка «Чекаємо газ» з 91-го року, і це не про Херсон, це територія сучасної Російської Федерації. І там теж величезна частина територій не газифікована, що, як на мене, є свідченням того, що якщо вони свої терени не газифікують, то чи взялись би вони, наприклад, за Херсон сьогодні, там, чи 10 років тому, чи 20. А це один такий варіант. Другий – те, що дійсно за 70 років Совєтського Союзу на Херсонщині так само дуже багато підприємств припинили існування, які були ще до Совєтського Союзу. І більшість тих, які розвивалися, це ті, які мали військову доцільність. І це взагалі про Совєтську, та й, в принципі, Російську імперію великою мірою, так, що розвивається те, що має військову доцільність, а те, що має, наприклад, доцільність там в контексті розвитку господарства, це тільки за якимось певним примусом. І системи зрошування, це якраз пана Сергія теза, вони, незважаючи на те, що вони дійсно для Совєтського Союзу, для півдня України мали значення і були важливими, але порівняно із тим, що відбувається в Європі в подібній оцій галузі, так, то це, звичайно, якщо пан Сергій пише, що те, що в Європі викликає захват, так, то те, що за совєтського часу будувалося великою мірою, викликає тільки сум. І тут мені згадується, наскільки ефективною була взагалі система господарства за совєтського часу, наскільки ефективною і рентабельною було сільське господарство, насправді нерентабельне, так, що тваринництво, що сільське господарство, і, тобто, аграрний сектор, ну і тому подібне. Тому, звичайно, всі ці ностальгії, вони базуються на, скоріше, якомусь певному такому суб'єктивному баченні людей про те, що в мій час було краще, так, а зараз не надто. Так, на тому про Херсон можемо трішки прокоментувати. Пане Сергію, що вам видається важливим коментувати? Я, по-перше, закінчу ту думку, що щодо цих періодів, дуже гарний приклад ви навели щодо Греції античної. У нас, якщо ми зачистимо цей період, то у нас не буде ніякої Греції, там нижче, я маю на увазі Україну. У нас певна періодизація, специфіка нашого південного краю в тому, що, і я про це хочу наголосити, це як такий слоєний пиріг. Тобто далі у нас іде османський період, далі там генуезький, литовський період, генуезький період, там половецький період, і так нижче, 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 скіфський, і ці всі періоди уже все зачищено, нічого не залишилось, просто жодної пам'ятки. І, але оці всі народи із античної Греції, починаючи з цих перших колоній, вони всі, і генуезці, і половці, і всі, які кобис вирізали, це вони всі формували українську націю. Тобто ми не маємо відмовлятися від цієї спадщини також, від античних театрів львівських, від філософських школ львівських там і всіх інших колоній античних, і від спадщини суднобудування готського періоду 3 століття і так вище, і вище, і вище. І от саме це і сформувало цю культуру херсонську, про яку ми зараз кажемо. Тут ще не прописані наші театральні діячі, Карпенко Карий, який в Херсоні працював, писав п'єси перші, і його брати, які ставили перші постановки на сцені українського театру, саме Херсонського театру, саме Херсонського, а не Кропивницькому, ні, в інших театрах. Це відбувалося на півдні, і дуже велика українська спільнота діяла у нас. Щодо цих радянських міфів, це вже були обіцянки, які неможливо було виконати, і їх саме тому обіцяли, аби
продовжити ще таку протягнуту загибель імперії, так, якщо грубо казати. Тобто газифікувати села вже було неможливо. Ще там пам'ятають всі обіцянки забезпечити всіх житлом. Це теж вже неможливо було зробити фізично ніяким чином. Я писав, що якщо прослідити історію будівництва залізниць на Херсонщині, то за роки радянської влади їх кількість тільки зменшилася. Жодної нової лінії не було побудовано. Це катастрофа. На Херсонщині багато газу було, але його не використовували. Тягнули газ, Бог знає звідки, з Сибіру. І це все там на його шляху розкрадалося і десь випарювалося. Так само було з нафтою. Переробний завод, який в Херсоні діяв, під ним величезне озеро цієї нафти, тому що все це протікало, це було неефективно. І той Північно-Кримський канал, він теж був неефективний, тому що там навіть не було бетонного коробу, який би давав цю можливість доставляти стільки води, скільки викачували її до Керчі і там забезпечувати Крим. Це теж було неефективно. Але ефективність з'явилася вже за українських часів, коли господарі, власники своїх земель, почали запроваджувати системи, які діють там у світі, наприклад, ізраїльську систему зрошування крапельного. Оце дало справді ефекти, ті посушливі території почали використовувати для виноградників, це на Лимані у нас господарство, яке цю систему задіяло. І якщо ці європейські досягнення впроваджувати на Херсонщині, це було б набагато більше ефекту, ніж дала радянська влада за 70 років. Це такий висновок тут можна зробити. Дякую. Ну, але, знову ж таки, є повутує. Та отака думка. Цікаво, як вона, наприклад, переходить до молоді. Зазвичай це вочевидь та від дорослішого покоління, а школа тут може не змогти протистояти тому, так, от тому наративу, тому що спробуй, це так із власного досвіду скажу, нехай той вчитель спробує знаєте, кричати чи, значить, заперечити те, що бабуся, наприклад, розповідає там онуку десь в столовій там чи в їдальні, та чи на кухні. От, і це якраз про те, що дуже часто більшість цих всіх міфів, які ми тут обговорюємо, та чи от таких шкідливо-наративних моментів, вони через те, що наша освіта десь не справилася з цим, тому що не завжди історик в школі чи там вчитель літератури, він все ж таки має на меті так спростування певних от таких шкідливих речей. Буває так, що навіть тому всьому підіграє. А якщо казати про Дніпро, наступна область, наступне місто, яке можемо обговорити, то тут так само досить багато є і типових речей, про які ми вже говорили, так, і речей унікальних в контексті десь про російських наративів, десь просто власних тверджень. Ну, наприклад, те, що тут завжди всі були російськомовні, це в кожній області таке можуть заявити. От. І мене завжди ще так досить давно цікавило, а коли оце завжди починається, так? Тобто і в контексті якраз проросійських меседжів, тут якраз чітко можна визначити, так? Тобто коли з'явилися московити, тоді вочевидь все чи завжди і починається. Якщо казати про, знову ж таки, період заснування, тут теж є такий певний проросійський напрям думки. Про побудову промисловості з боку московитів і їхні ініціативи теж згадується. Ну, є певні такі речі, які я коли робив цю презентацію, то я їх підсвічував таким іншим кольором, бо це вже сучасні моменти, які теж обговорюються в певних громадах. Це такий певний чи то пієтет, чи то страх перед московитами, можливо, навіть більший, ніж вони того мають викликати, оскільки ми в часу війни перебуваємо, так, в періоді війни, і є якісь такі речі, що от неможливо перемогти Москву там взагалі, так, що теж, напевно, можна розбирати як міф. От, або що рашисти там, наприклад, підірвуть ЗАЕС, ну це те, що стосується вже якісь певні райони на цій сучасній Січеславщині, так, і там, вочевидь, є от страх того, що це буде для них конкретно от локальна така велика трагедія. От, в контексті економічної ностальгії, то крім того, що дійсно є така думка, що саме Росія будувала всю промисловість, то є і про те, що, знову ж таки, за СССР все будувалося, а за України багато чого зараз не працює, і що
що знову ж таки ще один момент, який, можливо, десь і має певну справедливу частину думки про те, що вся продукція, яка виготовляється в Дніпрі, наприклад, так, вона переважно була потрібна Росії, відповідно, і тому варто з Росією співпрацювати. Ну, насправді, це такий суто вже колоніальний пішов контекст, та просто треба ставити, а чому питання, так, чому це так? Тому що вони, звичайно, під себе все будували, і інакше бути не може бути, але це саме і контекст колоніальності, колоніальної залежності. Цікаво, у Дніпра, на відміну від інших областей, є от такий теж пієтет, чи, знаєте, десь позитивне враження про навіть і час незалежності, це через те, що Дніпро – це кузня кадрів. Тобто якраз багато і сучасних політиків, ну починаючи і від Брежнєва, зокрема, це все з Дніпра або Січеславщини. І також тут, звичайно, є от серед згадок про відомих постатей, то і Сірко, і Олександр Поль. От якраз нам пощастило порозмовляти із, чи проконсультуватися з паном Ігорем, який якраз Олександром Полем і займався. Я тому про нього якраз багато не скажу, дам можливість панові Ігорю висловитися. Але що ми взяли до спростування? Ну, по-перше, те, що, знову ж таки, заснування території чи освоєння території, заснування міста і так далі, що це все було здійснено московитами, то тут так само паланковий устрій має значення, фортеця Кодак, яка взагалі з часів навіть до Хмельниччини відома, так, початок 17 століття, відомий інженер Боплан, який взагалі десь і Україну прославили, так, тим, що докладно мапу склав, ну і зрозуміло, що ніяких московитів ще тут не було, а цивілізація вже була, відповідно, це дуже-дуже просто спростовується. А якщо казати про саме місто, то теж от Кадацька Паланка і вплив козаків на територію, і відповідно навіть на території самого міста теж були козацькі зимівники, тобто сучасного міста Дніпро, і, зокрема, згадується відомий Микита Корч, ну, я не знаю, чи він відомий для широкого загалу, так, ну, для істориків точно, бо якраз це людина, яка бачила Січ, багато про неї чи то записала, чи то його записали, от спогадів, і, відповідно, відомий в контексті, якби, живий свідок, принаймні, вже на час створення синтетичних історичних творів, живий свідок про Запорожжя. І другий аспект – це про промисловість. А коли ми говорили тут минулого разу про Запоріжжя, то такий схожий, звичайно, контекст, бо виявляється, так, що більшість чи значна частина підприємств існувала в досовєтський період. І це уже зовсім іде супроти того твердження, що саме Совєтський Союз приніс індустріалізацію. Так, можна говорити, що це десь в контексті і імперського міфу, оскільки це все ж таки за часу Російської імперії, так? Але дуже часто якраз от те, що стосується економіки і індустріалізації, це відбувалося якоюсь мірою всупереч самій імперії. Тобто, вочевидь, що Петербург, так, що там московські чи російські чиновники, вони не надто прагнули, щоб якийсь певний регіон без їхнього відома чи не їм на користь, так, ставав індустріально важливим, а він ставав індустріально важливим саме завдяки місцевій ініціативі. І от що цікаво, що по Дніпру якраз дуже чітко прослідковується, як і хто реально там творив промисловість. Тобто це ціла низка заводів, які потім стали іменуватися, ну, зокрема, один з них, та, імені Комінтерна, тобто в контексті суто просовєтському, але це колишній бельгійський завод, який був побудований за їхні кошти, завдяки їхній ініціативі і якоюсь мірою всупереч духу і бажанню імперії. І якраз от всупереч імперії цей регіон стає промисловим, а потім уже, коли відбувається дійсно такий новий виток індустріалізації в час вже совєтський, то, звичайно, вони все це просто привласнюють, кажуть, до нас нічого не було, так, і відповідно переіменовують, або так само, як Катерина, так, засновує місто Одеса, так само і совєти засновують індустрію у Дніпрі. І тут якраз важлива роль того самого Олександра
Олександра Поля, який великою мірою теж всупереч імперії виборов те право на індустріалізацію власними силами. І тут я попрошу поки що зупинити презентацію і запрошую пана Ігоря до слова. Можете прокоментувати, наскільки ці міфи зараз є стійкими взагалі по Дніпру і Дніпропетровщині, і наскільки от вдалося вже Олександра Поля все ж таки йому зайняти своє місце от серед таких славних представників міста. Добрий день. Так, ми вас чуємо. Так, дякую вам за нове слово. Щодо існування мітів на серверах. Ви знаєте, що відбувається в ситуації на цій частині, звичайно, можливо, а одної із, я б назвав, інтелектуалів. Досі місто Дніпро і його, звичайно, дивиться дію з Москви, тобто очевидно, Москву, Петербург, Селищі Вікова, Великого столиця була. І згадую переважно Катерина Петровича, це Катеринський період, так що так званий. Згадую Петровича Устіра, який була теж такий, що назвали, вважаючи, що він імер. Часто ще яка там з'явилася, і потім вже що російський мов погибло через 80 років пам'ятник йому тодішню Петрославі поставили, правило пише нам, що зняли. І проспектично вже освітлює. Пане Ігоре, я перепрошую, ймовірно, що у вас вімкнений звук от вашого девайсу. Можливо, якщо його вимкнути, то ми вас краще будемо чути. Ну, просто, напевно, на комп'ютері вимкнути. Мене чути? Так, чути, але просто там подвоюється звук. Ну, якщо не виходить, то продовжуйте, ми вас чуємо. Зараз ви не чуєте? Так, ми чуємо, продовжуйте, так, тому що... Я просто звук тоді вимкнув. Далі згадую, звичайно, Брежнєва, все Сєвєрдинського. Тобто виходить, що наше місто, наш регіон розвивалося тільки завдяки Брежнєву, основу, як Катерин, чи Петровський, чи Петровський. Ну, або Лісен, які потім зайняли чинні підприємці в Совєтській державі. Я би все ж таки спрямований до того, щоб дивитися на місто зсередини і іншими героями довірювати. Тобто, ну, Серпо тут мало так пов'язане з нашим містом, якщо чесно. Тут більше, наприклад, Петро Полишевський згадував Демарко Лазаря Гробу, посолу, так, якого звав, власне, не також. Потім того, що Олександр Поля, якщо дійсно. Олександр Поля став відомий, ну, останні роки, фактично, починаючи з періоду декомунізації, до того моменту не дуже, він був чисті, тобто його знали мало. Тобто це от останні роки, фактично, він вийшли на перші ролі в історії міста. 20-го століття, я вже зараз, наприклад, Хрущанського, відомо, генерал Хорунжого, УНР, Кримського Голови Республіки, який походив з нашого регіону, Домонтовича Петрова, Валеріана Тимофійного, ну і після того Святого Ілія, наприклад, це керівник Табатівденних Ляди. Тобто ось ті люди, які творили, власне, славу міста наше, яке був як воно називалося, чи не Вигадар, чи не Петрослав, чи Дніпропетровська, тепер же Дніпро. Тобто воно у тих, хто вбиває ваших тест, далі розподіли них там по економіці, по розвитку промисловості, то насправді нічого нового Російська імперія під час захоплення регіону в кінці 18 століття не принесла. Тобто наш регіон, як і губернське місто, вони були глибоко провінційними і, до речі, згадували сьогодні Олександр Пушкін, так і до нього ставився. Він зневажено ставився до місцевих мешканців, які намагалися ж улештити його, намагалися його побачити, поговорити, подали до нього гості, а він її практично прогнали. Тобто він місцеві мешканці не сприймав. Тому говорити про якусь ревізію,
Олександра Пушкіна до цього регіону, мені його не заслала. Це він любив місце за своїм, яка від часу це було працювало, перед тим, як потім потрапити в Одесу. Ну, для Пушкіна це забути, якого він вправі. Він так до нього і ставився. Тобто місце заслання. А що змінилося? Чому зараз ми знаємо Дніпро як промисловий центр України, тобто один з найпотужніших промислових центрів? Все це сталося в кінці 19-го століття завдяки місцевій еліті на чолі з Олександром Поляном. Тобто він не був якимось формальним лідером, і просто він був генератором ідей, натхнельником, наполегливим будівником думки про те, що наш регіон може стати економічно потужнішим набагато, не просто аграрним, яким він і був власне. Тобто він з часів існування козацьких поселень на місці сучасного Дніпра, тобто він, власне, Дніпро і був колись центром нововодацької поганки 17-го століття. Ну, це переважно був аграрний все ж таки регіон. Уже за часів Калишевського, коли починають продаватися доволі потужно завдяки переселенцям аграрний сектор, тобто це все, що пов'язано з зерном, з худобою, все тут переробляється. Відповідно, виникали якісь підприємства, які переробляли продукти аграрного сектору, і все це тривало до середини 19-го століття. Тобто прихід росіян змінив тільки владу і назву. Все, більш нічого особливо. Тому лише завдяки внутрішнім посилям, ну, потім залучення, звичайно, іноземних інвестицій, переважно. Тобто російські інвестиції тут були присутніми, але їхній висоток був незначний. Тобто, якщо порахувати, то лише кілька заводів були з російським капіталом, небагато. Ну, один із них це завод колишній Олександрівський завод Брянського товариства, потім Петровського він називався. Решта це переважно заводи бельгійські, німецькі, французькі. Ну, або не тільки заводи підприємства, видобування руди залізної, ну, або вугілля, або Донецький регіон теж входить в склад Петренського рубання свого часу. Тому говорити про якийсь особливий внесок російської держави на розвиток регіону ми не можемо. Тобто ми не можемо відмовляти, тому що так, вони тут були присутні, ми не можемо це закреслити, це існувало. Але водночас говорити про особливий внесок – ні. Особливий внесок – це місцева еліта і іноземні інвестиції, які були цією елітою, що це залучені. Ну і відповідно надалі вже радянський період, вже радянська влада з новими лідерами, так, тодішньої держави, використали цей ресурс потужний. Дніпро, ну потім назвав вже Дніпропетровському 1926 році, знову перейменували. Дніпропетровський був якраз посередині між Донецьким басейном і Кривоярським басейном. Доволі зручно. Тобто і тут якраз сходилися руда і вугілля, від чого виробництво було все ж таки більш зручним, дешевим. Метал. А оскільки були частини тодішньої російської проти Совєтського Союзу, то відповідно переважна більшість продукції, звичайно, йшла на Росію. Хоча і інші країни світу, звичайно, також, але в менших ступені. Відповідно, цей зв'язок до певної міри був штучний. Тобто і потім він після розходу Радянського Союзу, так, переважна більшість тих, хто заводів тобі підприємства, вони нічого не міняли, тобто налагоджений був налагоджений ріст, логістика, звичайно, вони переважно все це свалили на територію Росії. Тобто там були замовлення, повторюю, наші вигадувати велосипед, наші шукати ринки, боротися за них. Якщо ви працює схема, ну плюс не завжди вона чесно була ця схема. Тому говорити про те, що саме російська держава, що особливо для Дніпра зробила і регіону, це черговий міф, який вигідний саме для Росії. Нарешті, ми вже починаючи з 2014 року, після Паламачева, 2004 року, після Європи Середньої 2013-2014 року, починає мінятися. Мінялося, по-перше, і деякою мірою економічна складова, тобто збільшується у нас, наприклад, збільшується кількість підприємств, системи сервісного обслуговування або дрібних і середніх підприємств.
Але великі підприємства поступово зменшують свою частку в економіці міста. Також у нас з'являються фактично нові герої. Розумієте, тобто про поля ще мало хто говорив 20 років тому. Зараз там його всі знають. Про підмогильну, який у нас тут жив на початку 20-го століття, теж мало хто знав, зараз слава Богу, завдяки шахтівній програмі, знає, що він звівся з нашого міста. Так само і про Дамонтовича. Тобто зараз він теж завдяки дослідженням київських авторів, і, до речі, і персонського автора Андрія, він теж став відомий. Ми можемо говорити про те, що у нас змінюється взагалі матриця. Тобто, не те, що змінюється, а вона ніби повертається з небуття, тобто ми наносне прибираємо те, що нам нав'язували наші сусіди агресивні. Ми просто повертаємо історію, ніби як палімпсест, завдяки мембрену, дослідникам міста, там реперні старості на Ісравану, оцей термін увійшов, тобто Дніпро – це як така картина, да? На якій був нанесений летній шар. От він зараз знімається, а під ним відкривається інша картина. Оригінальна, смачна така, соковита, з великою кількістю оригінальних діячів і подій, процесів, завдяки яким Дніпро представляється зовсім іншим містом. І, до речі, щодо кузні цікавого, да, що потому, що тут у нас ми заводні такими були. Тобто навіть з цією імперією ми постачали нашим сусідам хороші там уми, зокрема Родзянка, останній голова Державної Думи Російської імперії, він походив до нашого регіону. Тому це не совінська така пічка, що таке в Союзному Союзі були висіці з нашого регіону, а це були часи імперії фактично. Тому тут теж філіпіано в Союзному Союзі не було. Ну, напевно, земля народжувала людей, які володіли локальними здібностями, талантами, і Москва використовувала свій вафлю Русу. Слава Богу, така вже зараз, тобто українці Дніпра початку залишається вже тут, але зараз часто вже їдуть і в Європу, або в США, тобто там вже проявляється, да, тобто тут трошки інші клеми тепер у нас, да, бік Заходу, але від Москви відбуваються, коли теж наші випускники наших навчальних закладів, які народжені в Дніпрі, виїжджають з Москву, або в Україну, Європу, і США і Канаду, так? Отже, історія Дніпра набагато цікавіша, набагато розмаїтіша, ніж нам намагалися протягом багатьох століть 60-30 років історики, які орієнтувалися саме на московський погляд. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Насправді, дійсно, я і для себе сам багато чого відкрив в контексті Дніпра, тому що зазвичай його пов'язував, напевно, більше з, там, з Дмитром Яворницьким, і того було досить, так? Але от тема Олександра Поля, вона насправді дуже гарна, саме в тому контексті, як дійсно всупереч імперії край став індустріальним. Будемо рухатись далі. У нас ще дві області, які маємо прокоментувати. Прошу вивести презентацію. Має бути так, Луганськ. Луганськ, ну, насправді, Луганська область, зрозуміло, що вона зазвичай йде в контексті Донеччини, в контексті Сходу, в контексті, якщо ми кажемо про давній період, тобто це щось пов'язане як не з Донеччиною, то з Харківщиною, наприклад, або з Катеринославщиною, тому що окремих таких губерній не було, і, відповідно, Луганськ – це десь з одного боку сконцентрований наратив саме просовєцький, але, звичайно, ми, коли там досліджуємо, то ми дивимось на імперський устрій губерніальний, відповідно, там виводимо якісь певні постулати, зокрема, наприклад, те, що стосується там мовного складу чи складу населення. Які побутують міфи серед тих експертів, яких ми опитували, то це очевидне твердження для більшості регіонів про те, що російське місто, і цікаве місцеве твердження, що погода така сама, як у Москві, в Луганську, відповідно, саме це має начебто прив'язувати місто до Московії. І так само важливий, насправді, аспект, який десь є,
частково правдою, частково десь вигадкою, про ключову роль донських козаків у розвитку регіону. В контексті, зрозуміло, економічної ностальгії тут мова про розбудову підприємств, розбудову в тому числі соціальну політику, і що майже всі підприємства і майже все житло було побудоване за совєтського часу. І от те, що скоріше, напевно, мова про до 14-го року, який міф побутував, то, точніше таке промосковське твердження, це те, що для місцевого населення Путін сприймався як той, хто піклується про власне населення. Тобто є такий пієтет, не знаю, наскільки він сьогодні, наприклад, є на окупованій вже Луганщині, але на більшій її частині, але принаймні навіть до 14-го року досить багато ходило от подібних тверджень про те, що там пенсія вища, а значить, ну, вочевидь, та система управління великій частині населення або значній частині населення була до вподоби, чи принаймні таке можна було почути. А в контексті видатних постатей тут цікавий аспект, що десь згадується от такий Карл Гайскон, який є шотландцем, і він, відповідно, розвивав певною мірою господарство от на території самого Луганська. З іншого боку, і це якраз момент мені особливо цікавий, тому що Володимир Даль згадується як ледь не найголовніший науковець, ну, відповідно, культурний діяч міста. І, відповідно, так само в контексті ще Луганщини, Луганська згадується відомий Стаханов, так, відповідно, стаханівський рух, і все з цим пов'язане, а насправді дуже важлива така міфологема часів совєтського режиму. Ну і Нестор Махно, який насправді от гуляв не тільки по Запоріжжю сучасному, так, бо Гуляйполе – це от десь на межі між Луганщиною, Донеччиною, можливо, і Запоріжжям в тому числі. І тут до розгляду ми взяли два твердження. По-перше, про ключову роль донських козаків. Тут уже на цьому слайді не наводиться мапа, але знову ж таки треба розуміти специфіку регіону. Там три основні складові такі формотворчі, десь господарчо-творчі, політико-творчі. Це козацтво запорозьке, це козацтво слобідське і донське також. І якщо казати, звичайно, про те, чий був вплив найбільший, то, звичайно, в контексті проросійському багато говориться про роль донського козацтва. Воно, щоправда, не було аж таким активним на території сучасної Луганщини, воно було більше от на тих територіях, яка сьогодні належить Російської Федерації, тобто за кордонами 91-го року, зокрема. І тут є певні свідчення, наведені експертами, про те, що все ж таки не була визначальною роль донського козацтва. Зокрема, от один такий сюжет, ну тут теж є і перепис населення, тут є і, можливо, мовний спектр різного часу, який свідчить про те, що дійсно там росіяни не були визначальними. Але є цікавий момент із 1918 року, коли відбувається національна революція, і донські козаки, вони були абсолютно лояльними до царського режиму російського. Відповідно, проти них, тобто коли вони хотіли провести мобілізацію до імперської армії, то повставали якраз українці на от Луганщині, зокрема містечко Біловодськ згадується, де ну, фактично вбили отих донських емісарів, які хотіли залучати людей до армії, якби промосковської, проросійської. І є, ще раз скажу, що досить багато свідчень таких, що стверджують про нецілковиту, звичайно, перевагу там московитів, наприклад, в самому місті. Але місто, яке все ж таки формувалося як індустріальний центр, то там, відповідно, і є досить багато проблем от в таких твердженнях, тому що не можна цілковито спростувати, що там не було московитів, бо московити в контексті індустріалізації і такого пролетарського руху були більш активніші за українців, бо українці більше хотіли займатися землеробством і аграрною справою, бо це про господаря, про власника, про щось власне, так, власну справу. А дійсно московити великою мірою були от до того пролетарського руху більш сприятливі.
І от стосовно якраз Луганська, от буквально нещодавно, вже після цього дослідження, мав розмову із представницею Луганського університету, який зараз перебуває, ну так от, в переміщенні, і він названий на честь Володимира Даля. І я от питаю представниці цього університету, наскільки вони готові захищати це ім'я, тому що якби очевидно, що Володимир Даль, він писав, підписувався як козак луганський, і він мав на увазі, що він донський козак, і він найвідоміший, зокрема, тим, що створив толковий словник, тобто це тлумачний словник, причому в першій версії великоруського наречія, руського язика, що мається на увазі, що він створив словник саме московської мови в контексті загальноруської мови, якщо так можна сказати. І в випадку Даля, то, звичайно, тут як можна спростувати цей момент? Звичайно, людина була пов'язана з регіоном, водночас він не єдиним є таким найбільш активним культурним діячем. І в випадку, коли, наприклад, я от з цією колегою мав розмову про те, на честь кого можна було б назвати університет, який пов'язує себе з Луганськом, тут дуже гарно пасує, наприклад, ім'я Алчевських, зокрема, Христини Алчевської, яка відома педагогиня свого часу і була однією з перших, хто просував ім'я, не ім'я, перепрошую, а саме просвіту, так, чи освіту в тому регіоні. І там, звичайно, ще можна багато кого згадати, зокрема, звичайно, того самого Бориса Грінченка, музей якому теж досі функціонує на території навіть окупованої сьогодні Луганщини, і досить багато матеріалів вже в бібліотеці, обласній бібліотеці Луганська, все одно зберігаються. Тобто ті, які пов'язані із Грінченками, тому що постаті ці є дуже важливими для того регіону. Тому, звичайно, можна казати про те, що Володимир Даль, він має походження, так походить, і якби якоюсь мірою є відомою постаттю, пов'язаною з Луганщиною, з іншого боку, напевно, не основною, і просто тут якраз теж момент такий про московський і міф, і твердження, так, вони посприяли тому, що саме цього діяча почали вивищувати над іншими через те, що він таким є цінним для саме Москви. І ще одну область, яку ми сьогодні можемо прокоментувати, це Харків, ну і відповідно Харківщина. Тут теж дуже багато є елементів, які можна рахувати промосковськими, проросійськими. Ті, які побутують на такому рівні, десь побутовому, десь усному, десь, можливо, навіть повторювалися досить довго місцевою владою. Ну, зрозуміло, що твердження про те, що Харків – російське місто, російськомовне – це теж той, той наратив, який стосується будь-якого регіону, де московити досить активно працювали пропагандистські. Є про те, що весь побут і все, так би мовити, все, що є позитивне в контексті соціальної політики, це теж може бути пов'язане тільки з Москвою, відповідно, серед населення про це, принаймні, побутувала думка. І досі, можливо, вже так трансформувалося, але, принаймні, до повномасштабного вторгнення, все одно навіть серед людей, які рахували себе проукраїнськими, побутує версія, думка, твердження про першу столицю, тобто Харків тире перша столиця. І, відповідно, постійно до цього моменту є питання, і ми його також якби розібрали. А, відповідно, також є такий несприятливий для української справи момент про Велику Вітчизняну війну, так, в лапках. Тому що в Харкові буквально дійсно до початку повномасштабного вторгнення Ерефії трималися за цей, це навіть не міф, так, а от за цей канон промосковський, не про Велику Вітчизняну війну. Тобто не заміняли це, наприклад, на все ж таки Другу світову, так, і відповідно з усіма фактами саме Другої світової, а бачили оцей імперський, проросійський міф про велику перемогу. Ну і, наприклад, пам'ятник Жукову не хотіли прибирати досить довго, знову ж таки, аж до 22-го року. І ну, про те, що все будувалося в контексті економічної ностальгії, начебто так саме за совєтського періоду, це теж очевидна річ, яка десь спростовується, щоправда, не так просто, як на от в прикладі Дніпра чи, наприклад, Запоріжжя.
Але деякі речі теж, очевидно, там є саме в суто в контексті про московському, тому що дійсно дуже багато залежало від місцевої ініціативи. Якщо казати про видатні постаті, це цікаво, що, наприклад, так згадується Іван Сірко, який реально там володів територіями і був полковником довгий час саме у Харкові. І Василь Каразін згадується як засновник університету, надзвичайно важлива постать для Харкова в контексті науки. Бекетов Олексій, архітектор. І серед видатних постатей згадується і Геннадій Кернес. Тобто досі, незважаючи на те, що багато речей, ті, які, наприклад, з першої колонки про російський контекст Кернес повторював і, знаєте, десь створював такий, як казали колись про Брежнєва, заповідник застою в Харкові, але оті чисті вулиці, які були в місті, і теж така певна ілюзія порядку, яку бачили громадяни, так, то чи містяни, то відповідно вони сприймають досі Кернеса вже як видатну постать Харкова. Якщо казати про міф про першу столицю, насправді тут можна там дуже коротко з'ясувати, що не так. По-перше, те, що Київ для України був прадавнім центром ще з часів Русі. То очевидно, так. І Харків аж ніяк не є отаким духовним центром. Відповідно, Київ завжди для українців був і є першою столицею, куди б там, за яких би політичних умов, столиця не перебралася. Тобто це очевидно. Водночас, чому Харків став першою столицею в 1918 році? Тому що його першим захопили більшовики. Відповідно, яке місто захопили, те столицею і зробили. Я завжди наводив на заняттях, наприклад, з історії, приклад, що якби, ну там дуже-дуже умовно, Гіві і Моторола, ті, які вже відійшли, які захопили Донецьк, далі змогли б просунутися по території України із оцими бойовиками, так, то вони б могли б Донецьк зробити столицею України. Це якраз приклад того, як Харків став в лапках першою столицею. Ну і крім того, дійсно він дійсно був найближче, так, його було, напевно, найшвидше захопити через саме оцю географічну приналежність. Ну і крім того, є ще одне таке твердження, яке аж ніяк не дозволяє говорити про всі інші міста як столиці, тому що в часи Української Народної Республіки, коли уряд український відступав, то паралельно з тим, як Харків став столицею Української, ну, це теж в лапках Совєтської Республіки, то Українська Народна Республіка, та, яка була все ж таки демократичною, мала кілька столиць, там, зокрема, у Вінниці, в Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, то який Проскурів був, і тому подібне. Тому, звичайно, це все є твердження суто про московське. Ну, а тут на картинці, наприклад, наведено, що Харків – це столиця конструктивізму. Тобто, можливо, його і так теж можна трактувати, це якби така певна заміна того, що він є столицею політичною, так, яким насправді він не може бути. Він є столицею більшовицької чи захопленої більшовиками України, крім того, що на той час Україна ще й не мала ніякої суб'єктності. Стосовно Харкова як російського чи російськомовного міста, ну тут, по-перше, те, що внизу от на слайді, перепис населення 1897 року каже, що 80% населення визнавали себе малоросами. Тоді був такий перепис, відповідно, можна було назватись малоросом, великоросом, євреєм, наприклад, там, чи німцем. Відповідно, 80% на кінець 19 століття назвали себе українцем. Це важлива складова. Друга важлива складова, хто бував у Харкові, зараз може собі уявити картинку, які там є церкви. І от тому, що церква – це ознака, з одного боку, архітектурний стиль, з іншого боку, те, до якої церкви, та, чи до якого віросповідання приналежна громада. І відповідно в Харкові є, ну, ледь не, вони сьогодні не основні, але колись вони мали важливе значення. Дві церкви, які побудовані в українському стилі, тобто це в стилі козацького церковного будівництва, якщо так можна сказати, і українського бароко. І що цікаво, що, наприклад, церква, яка в козацькому стилі побудована, вона перебуває в такому оточенні московської церкви в прямому сенсі, тобто там забудова йде так, що самої церкви зовні не видно, а в
випадку барокової церкви зверхі побудовано в такому, напевно, то в стилі класицизм, можливо, якомусь іншому, але вже так в російському контексті побудовано просто велику дзвіницю, яка теж більш помітна, ніж давня забудова така українська. І це свідчення, скоріше, того, що так, там є українське, так, в тому числі і в забудові, але воно дуже активно прикривалося, причому в прямому сенсі прикривалося іншими церквами. І це гарний приклад того, як московити в різний час так намагалися прикрити українську ідентичність. Ну і крім того, там для всіх очевидно, що навіть деякі політики харківські казали, що от коли вони там по-московськи говорили, що це у них слобожанська мова. Тобто навіть вони визнавали, що Харків – це столиця Слобожанщини. Слобожанщина – ніщо інше, як український певний регіон, от і такий історико-етнографічний. От, ну на тому, в принципі, дослідження наше, от його презентацію можемо завершувати. І треба розуміти, що дійсно міфи – це от ті самі такі білі нитки, так, якими намагаються московити пришити до себе частини України. І дуже часто це все дуже і дуже вигадано, так, це не обґрунтовано, але воно приживається через повтор, через десь масову свідомість, через інколи незнання, ну, я не кажу навіть історії, просто незнання елементарних фактів. От. І, звичайно, Путін, який зараз уже активну фазу розпочав війни, і, здавалось би, вже всім очевидно, хто що робить, так, і для чого, водночас все одно для багатьох людей на побутовому рівні ще там певні твердження, вони панують, так? І ці твердження, вони насправді так само пришиті чи зшиті отакими білими нитками, так, які нам пропонують московити, ну, а саме сьогодні Путін. Тому от і дослідження про міфи Сходу і Півдня, так, вони якраз, воно якраз спрямоване проти ось цих міфів, і, звичайно, що тут робота, вона є не те, щоб кінечною, так, її потрібно періодично повторювати, періодично перепровіряти певні факти для того, аби позбутися ось цих шкідливих наративів. Якщо із залу не буде питання, можливо, виникло якесь питання, то можу дати мікрофон. Немає, так? Немає, добре. Тоді дякую за увагу і вже до зустрічі на наступних презентаціях, можливо, і подібних досліджень. Дякую.